У Мелітополі спорожніли прилавки з хлібом, які реалізовували продукцію Запорізького хлібокомбінату. А кіоски, де продавався виключно хліб, привезений з обласного центру, взагалі зачинили. Така ситуація пов'язана з негодою. Машини попросту не можуть дістатися до Мелітополя. Зараз городяни можуть придбати хліб від місцевих виробників, який, правду кажучи, ані трохи не гірший Запорізького. Як нам розповіли самі продавці, ажіотажу на головний продукт немає. Кажуть, що черга за хлібом у фірмових магазинах чисельних міських пекарень була завжди. Аналогічна ситуація в нашому місті із молоком. На прилавках, крім Мелітопольського, залишилися лише запаси продукції з тривалим терміном зберігання.